завершенні очисних процесів паперу ми приступаємо до процесів підклеювання паперу, розривів та доповнення втрат. Ці доповнення ми робимо за допомогою зворотніх клеїв, пшеничного та рисового борошна та японських паперів. Підклеєні аркуші ми зволожуємо між фільтрувальним папером і вкладаємо його в гвинтовий прес для вирівнювання. Після вирівнювання аркуші складаються в зошити і готуються до зшивання. Шивання варто повторити саме авторське, по авторських слідах, для того, щоб зберегти автентику книги.